більше не кусатимуться. Йдеться про російський позашляховик багатоцільового призначення з грізною назвою «Тигр». Ну, ось було їх декілька, власне, їх вивели з ладу та перетворили на купу металобрухту наші військові на Херсонщині. Ці фото – вміла робота розрахунку протитанкового ракетного комплексу «Корсар-28І» окремо механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Окрім трьох «Тигрів», наші воїни також спалили одну БМП. Можна тільки привітати з прекрасним виконанням завдання, тим паче на Херсонщині. Ну і не танки чи БТРи, а купа металолому, металобрухту. Так звана друга армія світу залишає за собою і ржавий брухт. Ось це от залишки від російської 90-ї танкової дивізії, яка місяць перебувала в Ніжинському районі, що на Чернігівщині. Ворожа техніка, ну, згоріла після зустрічі зі Збройними силами України. І справді тепер вона десь піде на металобрухт, там, де її, власне, і місце.